Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Нова оселя для гієн», а також «Пташина плутанина». Про це та інше дивіться просто зараз. Вітаю вас, шановні друзі! З вами програма «Стежками Мауглі, Багіри і я, Галина Щерба, її ведуча. Запасайтеся гарним настроєм, терпінням і зручним взуттям. Ми вирушаємо на чергову екскурсію до Миколаївського зоопарку. Відразу за оленятником розташована експозиція з гієнами. Вони нещодавно оселилися сюди і тепер звикають до нового будинку. Смугаста гієна – типовий представник сімейства гієнових, єдиний, який зустрічається за межами африканського континенту. Це досить велика тварина. Висота в холці – до 80 см, вага – до 60 кг. Переважно це нічна істота, хоча зрідка бродить і вдень. На відміну від інших гієн, не утворює зграй. У сімейній ієрархії головує самець. Три гієни зараз мешкають у Миколаївському зоопарку. Гієни у нас жили в старому приміщенні, так називаємо псарня. Это здание, которое было построено в 70-х годах, когда еще зоопарк только здесь строился. Конечно, оно сейчас уже очень сильно нуждается в реконструкции, и оттуда животных потихонечку нужно переселять. И вот первые переселенцы оттуда – это полосатые гиены. Нова оселя для гиен была збудована за підтримки спонсорів. Тут є все необхідне для тварин. Это громадный вольер, который разделен на две части. В прошлом году, 2016, мы построили здесь вот этот вот домик, он утепленный, там внутри конвекторы, то есть для холодного времени года при необходимости можно будет обогревать. Вот в этом году мы уже закончили последние нюансы, провели канализацию, водопровод, провели электропастух, вот вы видите вот эти вот шнуры, которые натянуты внутри вольера. Нарешті на початку літа звірів перевели до нового місця проживання. Для них это был шок, потому что они давно не видели такого пространства. Вот, конечно, сложно. Надо все сначала осмотреть, обнюхать, привыкнуть. Вот, тем более электропастух, он существует как для людей, так и для животных, чтобы животные сюда близко не подходили и не контактировали с людьми. Ось такі таблички попереджають про небезпеку. Електропастух – штука надійна, але попередили мене відчуття несприємних. Перевіряти на собі не буду і вам не раджу. Поки що тварини самі бояться людей і ховаються в будиночку. Тут в цьому вольєрі у нас живе один самець, якого ми привезли ще в 2011 році. Вот йому от майже 6 років, його звуть Апачі, він із Сирії. Он более такой пугливый, более нервный. Вот сейчас вот он спрятался в домик, не хочет из него выходить. Когда уже зоопарк закроется, он тогда уже потихонечку осваивает территорию. У другой половины этого простору живет пара гиен. Они приехали к нам из Бахрейна. Они лучше освоились на большой своей площади, выбрали себе места для лежек. Сейчас, если вы пройдете, попытайтесь их там найти. Там кустарники, луночки они себе выкопали. Вот, и уже более-менее комфортно там себя чувствуют. Ці істоти мають свою історію, пов'язану із нашим зоопарком. Значит, на старой территории, в старом зоопарке у нас была гиена пятнистая, гиена полосатая. Вот, ну это уже, это вот я еще ребенком ходила юнаткой в зоопарк, и я их помнила в те времена. На этой территории мы гиен завели где-то в 80-х годах, привезли пару из сталинского зоопарка. У нас была большая группа, они у нас хорошо размножались. Був час, коли гиен у нас було аж занадто багато, тож вони роз'їжджалися по зоопарках різних міст.
До речі, спробуємо розвіяти міфи, якими овіяні ці звірята. У людей така: а, гієна, падальщик, да, от неприємно, вони вонючі, вони страшні, вони не вонючі. От, наприклад, ті ж самі гієнові собаки чи волки, у них більш різкий запах, більш неприємний для чоловіка. А от, живуть гієни полосаті, це Северная Африка, Аравийский полуостров и Средняя Азия, то есть достаточно широкий ареал обитания. Они одиночки в природе, они живут в пустынях, в песчаных, каменистых. У харчуванні тварини абсолютно не вибагливі. В принципі, звісно, можуть питатися і падалі. Тобто, що знайшла, то і з'їла. Вот. Но могут и что-то поймать, какую-то там зверушку, те же, допустим, яйца птиц, там гнезда какие-то, какую-то ящерицу. В общем, все, что съедобное, гиена найдет, поймает и съест. Они любят растительные тоже продукты, то бишь вот бахчевые, те же арбузы, дыни в Средней Азии, они могут заходить на бахчу и этим питаться. То есть сладкие фрукты им очень нравятся. Який же рацион у них у зоопарку? На сегодня они у нас получают мясо и сырое, и вареное, получают яйца, творог, мед, сладкие фрукты. Вот. Если вот нам привозят там какие-то йогурты и десерты вот, по помощи, они тоже с большим удовольствием это все съедают, то достаточно они лакомки. Вот. Ну и, естественно, мы им иногда предлагаем так называемый живой корм. Риття нір – характерна особливість цих звірів. У зоопарку вони не полишають своїх звичок. Вони в природі роють собі нори, убежище. Вот. И вот эта пара, которая в соседней вольере находится, они уже начали потихонечку копать. Уже себе вырывают лёжки, копают. Старая группа гиен у нас жила там тоже в вольере с песчаным грунтом. Так вот там самка вырыла себе очень глубокую нору и там щенилась. И тут снова у пригоди стане электропастух. А вот для того, чтобы не вырыло вот сюда снаружи, для этого есть электропастух, чтобы животное не подходило близко. Ну, фундамент он уходит в землю на определенную там глубину, но тем не менее, чтобы они близко не подходили и не подрывали, и не вышли, и не гуляли в парке. Тож будьте в зоологічному парку обережні та уважні, і діти живої природи відкриють вам свої таємниці. Для того, чтобы в зоопарке что-то увидеть, нужно потратить время. Вы приходите к животным в гости. Они тут живут. То есть они хозяева, а вы гости. Они живут своей жизнью, у них свой ритм. И если вы подошли к вольеру в какое-то время и не увидели животное, пройдите дальше, посмотрите тех, которые сейчас на экспозиции. Вернитесь позже к этому вольеру, и вы много чего увидите и пронаблюдаете. Маленькі тигренята Миколаївського зоопарку перетворилися у смугастих гігантів. У Миколаєві підростає нове покоління тигрів. Дітям тигриці Пенелопи вже по 8 місяців. Уже майже дорослі. Час шукати новий будинок. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці розповів директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Він також поділився кумедним відео з життя смугастих гігантів. Цей величезний птах сімейства яструбових – гриф-ягнятник або бородач. Таке ім'я він отримав завдяки жмутку щетинистого пір'я під дзьобом, яке утворює своєрідну борідку. А ось ягнятником його називають даремно. Ніякого інтересу до живих копитних він не проявляє. А найсмачніші ласощі для нього – шкіра та кістки мертвої тварини. Очень быстро находит павших животных и расправляется с ними, то есть поедает их. И таким образом утилизирует. Происходит утилизация павших животных в природе. И этим они оказывают очень большое влияние на окружающий ландшафт. Чисельність бородачів у світі різко скорочується. В основному причини цього пов'язані з людською діяльністю. Птица раньше очень широко распространена была в Европе, но из-за активной деятельности человека, человек очень сильно потеснил этих животных. И гибель из них, их
где-то в 60-х, 70-х годах было очень сильное. И связано это с тем, что человек очень сильно применял всевозможные ядохимикаты в борьбе с нежелательными, там, с грызунами, с насекомыми. Падальщики, естественно, их подбирали, тоже пытались их таким каким-то образом утилизировать, съесть, и тоже умирали в очень больших количествах. Сьогодні ягнятників можна зустріти тільки в горах на півдні Європи, Центральній Азії, а також у Південній та Східній Африці. Серед зоопарків України даний вид утримується тільки у Миколаївському. Колись їх привезли сюди з Єревану, і зараз наш зоопарк бере участь у європейській програмі збереження бородачів. Изначально мы отправили образцы, мы брали крови этих животных, отправили двух наших птиц, отправили в лабораторию для определения пола. Нам определили, что это два самца. За умовами програми наші ягнятники виїхали б до Європи у пошуках наречених, а потім були б випущені у природу. Тож миколаївці стали готувати документи на вивіз рідкісного птаха. Але вирішили ще раз перестрахуватися та відправили аналіз до іншої лабораторії. Ответ ошеломил нас. Дві самки. Ми швидко дзвонимо координатору і сообщаємо, що, извините, от така історія. Не самці, самки. Ой, як плохо, говорить, це все. Да, самок дуже багато, самців не вистачає. Ця пташина катавасія має позитивний результат. Итогом является то, что мы получаем от европейцев пару молодых животных, уже сформированных, отдаем одну из наших самок. В дальнейшем вторую оставшуюся самку тоже укомплектуют самцом. Пернаті гості їдуть сюди на пільгових умовах з далекої Іспанії. Тут до приїзду поважних гостей ретельно готуються. Ми повинні були оборудовать, видите, вот сейчас сделаем специальные такие насесты в виде досок стоят. Это все у них отработано, у них есть питомник, где они все размножают. Они дали рекомендации, как и оборудовать вольеры. Мы это все сделали, все выполнили. Птичка, видите, как она легко размещается в гнезде. И когда она там садится на кладку, допустим, птицу совершенно не видно. Это очень важно. Для того, чтобы это не испытывали беспокойство. Потому что ходят люди. На транспорт, кстати говоря, они не реагируют. У своєї оселі птахи дотримуються загального розпорядку дня. Він такий же, як і в інших хижаків. В районі 11 часов наші сотрудники, які займаються уходом за цими животними, отримують м'ясо для них, і вони їх вже розподіляють по порціям, там все йде підготовка, і десь вот до 2 часов відбувається кормлення. Інший час ці чистюлі присвячують своїй зовнішності. Очень любят воду, они моются, потом расставляют крылья и на солнце сушат свое оперение. Мало того, еще солнечные лучи обеззараживают их перья. Тож відвідувачам зоопарку за умов терпіння і спостережливості відкриваються картинки життя прекрасних істот, які є важливою, але зникаючою ланкою живої природи.